Житель Петриківки запропонував свій варіант оформлення конкурсу «Євробачення-2017», який проходитиме в Україні. Ігор Лісний вважає, що петриківський розпис стане чудовою прикрасою атрибутики музичного конкурсу та надасть йому українського колориту. Ідею хлопця вже підтримала місцева влада. Ігор Лісний народився у Петриківці і називає себе щирим патріотом цього селища. Не дивно, що хлопець і сам займається петриківським розписом вже дуже давно. Перемога Джамали на Євробаченні надихнула на ідею, що нею Ігор одразу поділився в соцмережах. Як і передбачалося, громадськість хлопця активно підтримала. Я великий фанат петриківського розпису, і скільки я себе пам'ятаю, скільки я працюю з Петриківкою, мені завжди хотілося б, аби вона прикрашала якусь таку подію міжнародного рівня, щоб всі в світі побачили, яка в нас дуже гарна Петриківка. Дніпровська влада давно висловила своє бажання провести Євробачення у Дніпрі. А ідея Ігора оформити Петриківкою всі атрибути цього свята та навіть його логотип тільки підкріпила цю думку. Ми відповідні письма на Кабінет міністрів, на Національну телекомпанію України написали і на президента Петра Олексійовича Порошенка. А то, що в Дніпропетровській області є чоловік, який вже нарисував всю ідентику і вийшло дуже красиво, судя по реакції в социальных сетях, но так говорит о том, что мы не с чистого листа начинаем, у нас уже что-то есть. Петриковская роспись, она принадлежит громаде Петриковской, там, одному из коммунальных предприятий. Мы получим разрешение от них на использование, напишем соответствующие письма о том, что с предложением это использовать, независимо, где бы этот конкурс не проводился, и надеемся, что доведем эту идею до победного конца. Також представники дніпровської влади сподіваються, що така ініціатива дозволить залучити на Дніпропетровщину більшу кількість туристів, зокрема, повернути популярність селищу Петриківка. Проблеми, кажуть, вирішуватимуть поступово, як петриківські, так і дніпровські. Якщо ми будемо розуміти, що Євровидення ми побіждаємо в конкурсі і у нас будуть гарантії, що ми його проводимо, звісно ж, ми будемо займатися інфраструктурою окремо. Марія Козлова, Дмитро Большак, Андрій Райський. Новини 9 каналу.